Такий вигляд має зупинка біля дендропарку на вулиці Євгена Тельнова в Кропивницькому. Місцева жителька Маріанна Федотова розповідає, зверталася до заступника міського голови Олександра Вергуна з проханням відремонтувати зупинку. Там виявилося, з'ясувалося, що ця зупинка знаходиться у приватній власності. І заступник пообіцяв, що вони зобов'яжуть власника зробити ремонт. На сьогодні у мене є декілька відповідей, що ця зупинка буде поставлена на ремонт універсалу 2005, здається, 6 відповідей. І остання відповідь від 24.06, що приватним підприємством на теперішній час розпочаті роботи з ремонту вищезазначеної зупинки громадського транспорту. Як вона відремонтована, можна побачити на сьогоднішній момент. Змін ніяких, пофарбували по ржавим діркам, навіть не облаштували місця для сидіння речками. Це туристичний осередок, це паломничество, квітень, березень, місяць туристів. І на фоні цієї зупинки мати такий туристичний об'єкт – це неприпустимо. Кропивничанка Ольга Ліхадєєва каже, щодня користується цією зупинкою. Знає сучасні технології. Знаючи сучасні технології, то не дуже, адже роблять скляні зупинки із зарядкою, інтернетом. Але враховуючи те, що нічого не робиться взагалі, то добре, що хоч пофарбували. Звісно, вигляд радянський дуже, але хоча покультурили трохи. Такий вигляд має зупинка на вулиці Ярослава Мудрого у Кропивницькому. Звісно, треба каркас поміняти. Вона така висока, не треба. Так, щоб дощ не забуло. Треба і ремонт, і все. Капітальний. Тобто міняти. Ремонтувати вже тут нема що. Дизайн такий світлий, щоб воно було радувало. Але дивиться на це, який вже 150 років буде скоро. То вже від людей залежить. От і написи, от все. Якщо буде нормально, воно писати там не буде. Взять і поміняти одним словом. Все, зробити нормальну, красиву зупинку. Щоб можна було прийти, сісти. Ну, правда, лавочки є тут, ну, теж там сидять із ногами. Я ж кажу, все залежить від людей. Це не залежить від того, що він прийде. Ну, зроблять вони в центрі. Воно. Пробили красиві, розбили, розламали. Ну, порисоване, старе, якби його покрасити, привезти, ну, хоча б покрасити. Були б другий вид взагалі. Усього в місті 338 зупинок, 90 потребують ремонту, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства. Опікується в основному комунальне підприємство, це «Універсал 2005», близько 51 зупинки обслуговується цим комунальним підприємством. Прибираються, утримуються в належному стані. Близько 90 зупинок обіймаються цими питаннями підприємці, у яких є договори на спільну діяльність, так звану, яка дозволяє даним підприємцям на зупинках облаштовувати чи то павільйон, чи якусь торгову точку, і це вже зона їхньої відповідальності. Каже, інші зупинки не мають балансоутримувача. Перевести їх необхідно спочатку, інвентаризувати, визначити там стан і потім передати на комунальне підприємство для того, щоб воно утримувало. Ну, комунальне підприємство теж, зрозумійте, воно не націлене на те, щоб одночасно взяти таку кількість об'єктів, тому що це теж повинен бути підкріпленим фінансовим ресурсом. Приблизно 10 тисяч гривень необхідно для того, щоб провести ці роботи. Додає, на ремонт однієї зупинки потрібно 60 тисяч гривень. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.